А в парламенті сьогодні зачинено. Депутати зачинилися із силовиками і разом планували масштабну операцію, як захистити країну від реального ворога. Про силовий день у Раді. Євгенія Модрич. У парламенті день оборони. Журналістів у будівлі навіть близько не пускають до входу у сесійну залу. Усі чекають під дверима до ложі преси. Усередині – таємна доповідь силовиків. На закритому засіданні Верховної Ради, кажуть, було дуже багато політики, але більш ніж за 3 години засідання депутати спромоглися разом з силовиками ухвалити кілька дуже важливих оборонних рішень. Зокрема, про передислокацію українського війська у зв'язку з загрозою військового вторгнення. Це максимальна мобілізація тих, хто має військову підготовку в Збройні сили України і органи Міністерства внутрішніх справ. Ця мобілізація буде відбуватися виключно тільки в рамках тих областей, де мешкають ці мобілізовані люди. Крім того, депутати ухвалили постанову про підтримку українських військових і узгодили директиву на 4-сторонню зустріч у Женеві. В цих директивах ми чітко вказали, які питання є взагалі заборонені до обговорення, а саме питання, які стосуються територіальної цілісності, питання, які стосуються конституційного ладу, бо це є питання, які визначаються парламентом України і українським народом. Крім того, парламентарі вирішили повернути обов'язковий військовий призов. Про це вже відкрито говорили у залі. Коли саме це станеться, кажуть, залежатиме від ситуації в країні. Те саме стосується і відновлення військових кафедр та військової підготовки в школах. Більше інформації з таємного засідання силовиками депутати домовились не розголошувати. Щоправда, підтвердили, що з терористами влада не панькатиметься. Ніяких переговорів з терористами, які вбивають людей, які зі зброєю в руках захоплюють адміністративні будівлі, бути не може. Має бути застосована сила. Це загальний міжнародний принцип подолання подібних загроз. І знову ж депутати закликали покарати тих народних обранців і кандидатів у президенти, які підігрівають сепаратистські настрої. Зі слів народних обранців, з секретної наради намагалися вигнати комуністів, бо їхні однопартійці, не криючись, підтримують сепаратистів. Прежде всього, потрібно побороти любые страхи і вміти взвішено підходити к поняттю спора. Ба більше, лунали вимоги до Генпрокуратури рішуче діяти із іншими народними обранцями, яких і так давно не видно в парламенті. Настав час подати на зняття недоторканності та відкрити кримінальні справи проти сина Януковича, сина Пшонки і проти Калєтніка. Ну скільки можна вже це терпіти, як ці три класики, як кажуть у пресі, трус, балбєс і бивали, і вийшли, значить, зачитали листи від Путіна, а їхні діти, які тут пів країни розкрали, умнічують, розповідають, як Росії треба рухатись по території України. І ще одне, міністр оборони переконав народних депутатів у тому, що армія впорається і без введення надзвичайного стану, тому це питання поки що відклали. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».